Понеділок, 25 березня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні розпочинаємо випуски з таких тем. Потрібна допомога земляків. Ми бачимо, був основний приліт. Це квартира Віталіка Ішутіна та його родини. Волонтерка закликає криворіжців підтримати сім'ю з квартири на Східному, в яку влучила ворожа ракета. Ярмарок професій. Дитина може пройти, подивитись, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися зі студентами. Міський профорієнтаційний захід стартував сьогодні для криворізьких старшокласників. Портрети Маріуполя. Ці такі кадри, які піднімають душу, піднімають все в собі. В Палаці культури «Творчий» презентували рефлексію на мистецький проєкт, який завершив свою роботу в Кривому Розі. Ракетний удар 12 березня зруйнував життя родини Ішутіних. У квартирі на Східному, куди влучила бойова частина російської ракети, перебували чоловік з інвалідністю, його літня мати і дядько. Сталася велика трагедія, і полегшити її наслідки може допомога земляків, поділилася з нашими журналістами волонтерка, яка знає цю родину багато років, адже і сама мешкає в тому ж будинку, який поруйнувала ворожа ракета. Це наш будинок, дивіться, частина його порушена, і саме, де ми бачимо, був основний приліт, це квартира Віталіка Ішутіна та його родини. На жаль, мати знаходиться в реанімації в дуже важкому стані, навіть не знаємо, як це все закінчиться, але молимося кожен день. Його рідний дядька загинув у Віталіка на очах. Болісну історію родини Ішутіних нам розповіла волонтерка Наталя, яка теж мешкає у будинку на Східному, куди влучила ворожа ракета. У її оселі немає серйозних руйнувань, на відміну від помешкання її друга дитинства Віталія. Чоловік має інвалідність другої групи після важкої травми, отриманої раніше у ДТП, тому обмежений у русі та не може довго говорити. Здравствуйте, я Ішутін Віталій. Я плохо говорю, я хочу, щоб розказала моя любимая подруга Наташа. Ми піднялися на 8-й поверх у квартиру, поруйновану палаючою частиною ракети. Ракета залетіла прямісінько в цю квартиру. Як ви можете бачити, тут повишибало десь 5 бетонних стін і позносило ці несущі стіни. В цей час всередині знаходився Віталік. Він був з матір'ю і був ще їх дядько, Віталіка дядько рідний, матері рідний брат. Віталік з матір'ю, вони знаходились в великій кімнаті у залі, а дядько, він лежав, відпочивав в маленькій кімнаті в спальні біля зали через перестінок. І коли це вже зі слов Віталіка та його матері, коли вони знаходились в залі, і вони побачили, як полетіла рама, стеклопакет, і відчули, що десь іде якийсь чи вибух, чи вогонь, відчули це гаряче повітря і відчули голос дяді. Він встиг два рази крикнути: «Допоможіть, допоможіть». Далі сталося непоправне. У цій кімнаті обірвалося життя Федора Лущенка. Він став однією з жертв ракетного удару. Чоловік родом з Кіровоградщини. Приїхав на тривалі гостини, адже був єдиною опорою для цієї родини. Матір побігла, це на інстинктах, вона через перестінок побігла в сусідню кімнату і пропала. Звісно, тому що там була ця боєголівка, вона активно горіла, це було велике полум'я. В цей момент, дякуючи Богу, що Віталік, він просто здогадався не йти за матір'ю, а в ці секунди він терміново подзвонив пожежникам. Він викликав пожежників і всі спрацювали дуже професійно. Першого вивели Віталіка, потім винесли матір, вона була без свідомості, вони знайшли її вже в квартирі сусідки. Дядько згорів на місці, тобто наживо від дядька майже нічого не залишилось. Наталя Гаркушина прихистила Віталія та продовжує опікуватися долею його матері Валентини. Нині вона в реанімації у Дніпрі. Після лікування потребуватиме тривалої реабілітації. Ця родина, як і інші криворіжці, чиї квартири постраждали від ракетного удару 12 березня, може розраховувати на допомогу від міста. Понад 700 сімей уже отримали з міського
міського бюджету майже 15 мільйонів гривень на усунення пошкоджень. А 80 сім'ям, чиї квартири постраждали найбільше, вже виплачено по 40 тисяч гривень. І робота спеціальних комісій триває. Тим часом Наталія переконана, у цієї родини потреб наразі дуже багато, адже їм доведеться починати життя наново. Віталік у нас залишився з другою групою інвалідності, він не працездатний. Їхнє житло зруйноване повністю, нема нічого. Зараз ми оголошуємо збір на банку Монобанка, ми зробили спеціально для цього. Будь ласка, люди, долучайтесь, люба допомога, чи це буде там маленька гривня, чи це буде якась сума, яку ви відчуваєте серцем. Люба допомога, вона дуже важлива. І якщо ви відчуваєте, що можете допомогти якимись речами, чи навіть продуктами, ми чекаємо любу допомогу. Родину Ішутіних серед інших постраждалих під час атаки підтримують і представники бізнесу. У цьому закладі Віталій безкоштовно харчується та отримає фінансову допомогу. Після того, як Віталій та Наталя волонтерка та подруга їх родини прийшли до нас, ми побачили, почули всю їх історію, зрозуміли, що ми повинні допомогти їм ще, чим просто зможемо. Ми відкрили новий збір і всі бажаючі долучаються. Ми зібрали вже, уявляєте, майже 22 тисячі гривень саме для родини Віталія, щоб вони змогли зробити, розпочати свій побут з нуля. На екрані банківські реквізити, куди можна перерахувати кошти для родини Ішутіних, та номер телефону для зв'язку. Криворіжці завжди разом, переконана Наталя Гаркушина, і має надію, що земляки підтримають сім'ю Віталія у біді. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров, «Цей день». Сьогодні в межах тижня профорієнтації випускників закладів освіти у приміщенні творчого центру Палацу культури металургів стартував міський ярмарок професій. Упродовж 5 днів учні 9 та 11 класів дізнаватимуться тут про освітні заклади і професії, яким у них навчають. Детальніше у сюжеті. Вибір професій – один із найбільш відповідальних кроків. У такі складні часи, як зараз, особливо. Кривий Ріг у час війни зберіг усі заклади вищої фахової, передвищої та професійної освіти. Працюють і вищі переселенці. Навчають молодь у професійно-технічних закладах. Умови та етапи вступу, навчально-матеріальна база різних закладів, перелік спеціальностей та організація навчання. Відсьогодні для старшокласників все це на 40 локаціях міського ярмарку професій. Кожен може згадати часи, коли закінчував школу, які запеклі дискусії велися в родині. Батьки чули про один заклад, дитина про інший, там знайомі про третій. Для того, щоб для юних криворіжців та їх батьків надати повну картину, куди можна поступати, ми зробили цей захід. Тут всі вищі, значить, профтехосвіта. Дитина може пройти, подивитись, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися зі студентами, які вже зараз навчаються в цьому закладі. І обрати так, щоб всі були в гармонії. Хочу зазначити, що ми робимо особливу увагу на залучення студентів до саме інженерних професій. Адже Кривий Ріг – це найбільший промисловий центр України. І ми робимо все для того, щоб діти отримали якісну освіту, яка відповідає сучасним потребам ринку праці. Ми розуміємо, що багато дітей наших виїжджають за межі міста для подальшого навчання після школи. Поряд з цим, працюючи з підприємствами нашого міста, ми розуміли про те, що вже є певний кадровий голод. А якщо така тенденція буде до виїзду дітей, ну і враховуючи реалії сьогодення, ми розуміємо, що кількість дітей, які виїжджають, збільшилася, то всі підприємства говорять, що років через 5 у нас взагалі не буде кому працювати на наших підприємствах. Тому вирішили, що це нам необхідно зібрати всі наші заклади професійно-технічної освіти, фахової, передвищої, вищої на одному майданчику для того, щоб наші випускники ознайомилися з тими закладами, де можна продовжити навчання, з тими спеціальностями, які можна отримати в нашому місті, ну і, власне, з тими підприємствами, де можна потім працевлаштуватися. Вища освіта Кривого Рогу представлена 8 закладами. У топі – Криворізький національний та педагогічний університети, які мають своїх багаторічних фаворитів серед спеціальностей. Традиційно це у нас
IT-технології, вони є найбільш привабливими, причому практика показує, що вони привабливі не тільки з точки зору побудови країни, а й з точки зору її оборони, якщо по-чесному. І це дуже приємно дивитись. Ну і інженерні фахові такі спеціальності, які конче потрібні нашій країні, вони, на жаль, не дуже так. Хотілося б краще, щоб були рівень їх популярності, але я думаю, що все ж таки і діти, і батьки відчують, де країні вони потрібні. Криворізький державний педагогічний університет завжди приваблював велику кількість абітурієнтів, а тому що в нашому університеті є великий спектр різних спеціальностей, який охоплює різні галузі наукового знання, людського знання, освіти. Такі заходи, як ярмарок професій, який організовує наша міська влада, міськвиконком, є дуже слушною нагодою для випускників, для учнів шкіл 11 класів, 10 класів, 9 класів, дійсно здійснити певну профорієнтацію, отримати багато інформації від різних університетів. Кожен із майбутніх абітурієнтів бачить власні перспективи. Чимало планують залишатися працювати у рідному місті. В майбутньому хочу стати вчителем математики, тому віддаю перевагу педагогічному університету. Дуже цікавий захід в нашому місті проводиться. Це дуже-дуже круто, тому що можна ознайомитися з різними спеціальностями, спробувати це на собі. Хочу звернути увагу, якщо є наш місцевий КНУ, які спеціальності вони пропонують. Можливо, це буде маркетинг, але також розглядаю митні справи. Для того, щоб вступити в КНУ, наприклад, мені треба здати 3 обов'язкових предмети – це математика, українська мова і історія України. Також я для себе 4-м предметом обрав англійську мову. І я вже ще здам ці предмети. Також у місті працюють 16 закладів фахової передвищої освіти та 14 закладів професійно-технічної освіти, які готують фахівців для всіх галузей виробництва та сфер послуг міста. В нашому закладі ми готуємо спеціалістів для металургії та машинобудування, як для міста Кривого Рогу, так і для регіону взагалі. Токаря, фрезерувальники, електромонтери, електрогазозварники, машиністи металургійного крану. Кожного року у нас випуск під 300 вихованців, яких ми благополучно працевлаштовуємо на підприємствах міста та регіону. Авіаційний коледж має багату історію і чималу кількість успішних випускників. На вимогу часу кількість зацікавлених у спеціальностях коледжу НАУ стрімко зростає, розповідають викладачі. Ми приймаємо на навчання після 9 класу і після 11 класу, і там на бюджетну форму навчання. Також ми готуємо як фахових молодших бакалаврів, так і бакалаврів. Термін навчання залежить від умов вступу і форми, на яку вступає абітурієнт. Широкий світ професій у нашому місті представив і металургійний гігант ArcelorMittal Кривий Ріг. ArcelorMittal – це найбільше і єдине підприємство в Україні повного гірничо-металургійного циклу. Тобто, уявляєте, скільки професій потрібно задіяти для того, щоб виробництво працювало для повної його потужності. Тому ми маємо потребу в усіх професіях, але акцент робимо, звичайно, на робітничій професії. І ми хочемо залучити дітей до вибору майбутньої професії як в вишах, як в професійно-технічних ліцеях, так і в коледжах. Тобто нам потрібні абсолютно всі. Ми запрошуємо всіх на наше оплачуване стажування. Тобто навіть якщо ви зараз ще не отримали якийсь диплом про вашу освіту, ви вже можете прийти до нас на працевлаштування. Головна умова – мати 18 років. Цьогоріч до ярмарку професії приєдналися і виші з інших міст країни. Зокрема, Київський національний університет культури і мистецтв. У нас така статистика, що з Кривого Рогу, а саме з Дніпропетровської області, до нас дуже багато вступає вступників, тому що тут дуже мало культурно-творчих вузів, і ми сюди з цією ціллю приїхали. У нас відкрилися дуже сучасні спеціальності, які, мені здається, зараз будуть дуже востребуваними. Це IT-дизайн, медіакомунікації новітні. Готуємо творчі спеціальності, хореографія.
вокал, сценічне мистецтво, актор театру і кіно, режисер естради і шоу, актор кіно і телебачення, звукорежисер. Готуємо дизайнерів, графічний дизайн, але є й не творчі, є міжнародні відносини, готельно-ресторанна справа, туризм, кібербезпека, що теж дуже актуально на сьогодні. Особлива увага і до стенду Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Ми розглядаємо медицину наразі, розглядаємо стоматологію і вона ще розглядає косметологію. Тому я і підійшла, щоб поставити деякі питання, хоча ми вже там багато де дивилися, ну, на чомусь будемо зупинятися в плані медицини. Мені надали консультацію, скажімо так, що треба наразі зараз. Треба розібратися в коефіцієнтах, добре здати НМТ, щоб мати, ну, скажімо так, державне забезпечення для освіти. Крім того, і в умовах воєнного стану місто підтримує талановитих студентів та учнів. Кривий Ріг – лідер регіону за кількістю іменних стипендій, муніципальних нагород і премій для молоді. Найкращі представники студентства отримують муніципальні стипендії імені Поля, Гутовського, Гурова та стипендію для молодих вчених імені Бизова, на які з міського бюджету щороку виділяється 400 тисяч гривень. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Криворіжець Дмитро Потапенко після дворічної перерви зміг продовжити сімейний бізнес, започаткований ще у 2000-х його батьком. Допомогла державна грантова програма. Підприємець зміг придбати нове устаткування замість втраченого. Нині оптовий склад оновлюється та поступово повертає своїх давніх клієнтів. Більше в нашому сюжеті. В цьому холодильному блоці майже завершений ремонт. Підприємець Дмитро Потапенко тим часом налагоджує логістику з доставки морепродукції. Цю справу починав ще в 2000-х роках його батько. За два десятки років сімейний оптовий бізнес у торгівлі рибною продукцією став популярним серед покупців Покровського району, а з часом і всього міста. Перед початком повномасштабної війни зловмисники поцупили зовнішнє холодильне обладнання на даху цієї будівлі. Без нього оптовий павільйон не зміг працювати. Нас дуже сильно обікрали, забрали почти все обладнання, яке було холодильне обладнання, так. І за місяць до війни. І якраз почалась війна, і не було средств, щоб це все поновити. І зламалась вся логістика. Зламалось все. Прийшлось закритися та йти торгувати на ринок, брати містовоє, щоб платити налоги, допомагати хлопцям нашим. Повернути вкрадене майно Дмитрові так і не вдалося. А торік йому надійшла пропозиція від представників Покровського райвиконкому взяти участь у грантовій державній програмі «Власна справа». Підприємець став переможцем та отримав 150 тисяч гривень, які дозволили встановити холодильне обладнання. Попереду ще деякі ремонтні роботи, а в планах уже розширення бізнесу. Дуже дякую Покровському виконкому за те, що дуже допомогли з цією грантовою програмою. Від початку до кінця вони мене вели повністю, поки мені не виділили кошти. Дуже допомогла мені. Уже все, почти все зроблено. Починаємо запускатися. Підприємець ділиться, будуть нові торговельні точки в Покровському районі, будуть і робочі місця в них для продавців. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день. У Кривому Розі завершила роботу пересувна виставка «Портрети Маріуполя». Її переглянули понад 6 тисяч містян. Наразі експозиція прямує до інших міст України, а криворіжці мали змогу ще раз поділитися враженнями про мистецький проєкт у Палаці культури «Творчий», розповідає Тетяна Васильєва. 17 вражаючих історій маріупольців часів повномасштабного вторгнення. Усі, хто їх розповів, на цих світлинах. Біля кожної цитата та QR-код, за яким можна більше дізнатися про те, ким були ці люди до війни та що пережили в окупації від одного дня до понад півроку. Коли люди читали по QR-коду історії,
то кожна людина плакала в кінці історії, кожен ми бачили ці сльози. Але це наша історія, як би там не було, важко чи не важко, ми повинні про це знати. Історії цих людей, переселенців і переселенок з Маріуполя, бачучи їхню стійкість, бачучи те, що вони не впали духом, не опустили руки, а продовжили жити, це дуже надихає нам тут боротися і теж тримати стрій і наближати нашу перемогу. Хочемо подякувати громадській організації «Простір Марії» за підтримки Міжнародного фонду відродження, який надав кошти для того, щоб ця виставка втілилася в життя. І також адміністрації Палацу культури «Творчий», які організували цей простір, які презентували відкриття цієї виставки і зараз презентують нам її рефлексію. Голосом маріупольців стали також переселенці з центру «Я Маріуполь» у Кривому Розі. Як очевидці тих подій, вони активно долучились до проєкту, підтримали його власними історіями. Я дважди переселенка, я з Донецька переїхала у Маріуполь у 2014 році, саме у 2022 році, 16 березня, у день бомбардування Маріупольського драматичного театру, я виїхала зі своєю родиною з-під обстрілів. Це дуже тяжко, дуже важко, бо ми переміщувались між районами, тому що мій район вже тоді зайшла окупаційна влада, і ми змушені були переміститися до більш біля драматичного театру, ми проживали та ховалися. І саме коли прилетіла на драматичний театр авіабомба, ми вимушені були покинути рідне місто. Бо ми вже розуміли, що залишатися не можна, і що буде далі, ми не знали. І 17 березня я приїхала до Кривого Рогу, де мене прийняли, надали усю необхідну підтримку. Ідея проєкту «Портрети Маріуполя» зародилась навесні 22-го року, коли місто Марії було в інформаційній блокаді. Світ ще не знав про масштаб трагедії. Ті, хто вижив і вибрався з облоги, втратили все. Та найбільше вони шкодують за сімейними фотоальбомами, світлинами, на яких щасливе життя у гарному місті, найтепліші спогади. З кожним місяцем процесу роботи над проєктом змінювалася ситуація в країні. І до вже існуючих сенсів додалась інтеграція маріупольців у місцеві громади. Важливо було показати героїв проєкту, які розпочали все з нуля. Так з'явився фільм «Портрети Маріуполя», у якому все – від візуалізації важких історій до сьогодення кожного героя і героїні. Тяжко дивитись на все це. І я згадала, саме коли по телебаченню це все ми проживали тоді ще цей драмтеатр, це драма всієї нашої країни. Я плакала, я тоді дуже плакала, бо я розуміла, що дуже багато людей загинуло. За що? За що нам таке горе? Дуже важко, важко і важко. І дивлячись на цих людей, які зараз знаходять в собі сили, починати все спочатку, це надихає. Ці такі кадри, які піднімають душу, піднімають все в собі. Ми знаємо, ми такий самий город, да, таке саме місто, яке може не сьогодні, завтра опинитися в точно такій же ситуації. Бачили, як був гарне місто, і що його наші вороги знищили вщент і превратили його просто в руїни. І залишились лише мрії і спогади. Ми сподіваємося, що його відбудують, так, як відбудуються наші мрії. Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день. Цей день триває. Далі у нашому випуску про таке. Ярмаркували і донатили. Ми вже черговий раз збираємося, напекли смаколиків, смачних пиріжків. Благодійний захід пройшов у вихідні на житломасиві Південного ГЗК. Концерт симфонічної музики. Подія, яка пов'язана з великим мистецтвом європейської класики. Культурну подію і збір коштів на допомогу ЗСУ організували в неділю у Криворізькому музичному коледжі. Кращі каратисти. За цей час ми виховали в нашій федерації вже 4 майстри спорту. Після тривалої перерви відкритий міський турнір з кіокушин карате зібрав дітей та юнаків у Кривому Розі.
Цими вихідними на житломасиві Південного комбінату відбувся благодійний ярмарок «Наша підтримка – їхня сила». Таким був девіз організаторів та учасників чергового заходу в межах міського марафону «Єднаємося заради перемоги КР». Гості ярмарку переглянули концертну програму, купували випічку та обереги, брали участь в аукціоні та майстер-класах. Як донатили на Південному, бачив Михайло Бистров. У Кривому Розі продовжується благодійний марафон «Єднаємося заради перемоги КР-2.0». Цими вихідними на пікапи для військових збирали інгульчани. На площі біля Палацу культури Південного ОЗК у вихідні було багатолюдно. На благодійний ярмарок залишити донат на пікапи для захисників прийшли цілими родинами. Творчі колективи Інгулецького району та духовий оркестр дарували людям позитивний настрій. Заклади освіти та інші ініціативні колективи зробили ярмарок смачнішим, підготували різноманітну гастрономічну смакоту. Заклади освіти, культури, територіальний центр вже четвертий тиждень проводять заходи для того, щоб зібрати якомога більше грошей для наших славних воїнів. Ініціативу підтримали не тільки учні шкіл, але і їх батьки. Вийшли вчителі і стоять, продають смаколики. Долучитися до допомоги військовим можна було в будь-який спосіб – взяти участь в аукціоні, придбати щось на прилавках або й просто задонатити. Ярмарок став цікавою подією для малих гостей. Для них підготували цікаві локації. А колективи продемонстрували, які господині працюють у закладах для наймолодших вихованців. Сьогодні акція «7 районів, 7 пікапів». І ми вже черговий раз збираємося, напекли смаколиків, смачних пиріжків і всього іншого для того, щоб заробити кошти і передати їх на ЗСУ. Слава нашим ЗСУ! І ми за них, за кожного хвилюємося. Випічку з турботою і з душею приготувало для гостей ярмарку і найстарше покоління житломасиву Південного. Сьогодні наш колектив зібрався на благодійну ярмарку, збираємо кошти для наших воїнів, для наших захисників. Хто як міг, хто грошми, хто на пік приготував всякі смаколики. Дуже хочемо допомогти нашим захисникам. Ярмарок проходив під гаслом «Наша підтримка – їхня сила». От ми всі зараз тут зібралися і по каплі, скільки хто може, як хто може, допомагають, щоб цю державу терориста, окупанта і загрібанта вигнати з нашої території. Ми бажаємо зібрати на ЗСУ гроші, щоб поскоріше перемогти. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день. У Палаці культури «Центральний» пройшов весняний танцювальний вечір. Слухачі університету третього віку стали учасниками майстер-класу з вивчення азів джайву, твісту і вальсу. Захід відбувся за сприяння фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» в межах міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги КР». Вплив танцювальної терапії відчув і наш Ігор Кононенко. Джайв починається з цих рухів. Далі, за словами професійного танцівника Володимира Шульги, неодмінно ідуть настрій і натхнення. Це він прагне донести слухачам університету третього віку. Не обов'язково ми повинні їх навчити танцювати. Ми повинні їм подарувати гарний настрій, тим паче в такий час, як сьогодні, подарувати їм найкращі почуття, ось, щоб вони більше посміхалися в ці дні і тримали себе, як то кажучи, в руках і жили далі з посмішкою і, звісно, з танцем по життю. Цей весняний творчий вечір зібрав людей золотого віку з Покровського і Тернівського районів. Бажання одне – навчитися азам танцю, окрім джайву, ще твісту і вальсу. Люблю я танці. Жду теж позитива, хороших отношень. Мені цікаво, я подивилась програму, дуже цікава програма, арт-терапія, танцювальний майстер-клас від професіоналів. Хочеться чомусь навчитися, отримати новий досвід і позитивні емоції.
в нашем возрасте, когда не занималась я танцами, конечно, тяжело. Если где-то соберешься, и я умею танцевать, то это вообще класс будет. Такі зустрічі проводяться щомісяця і мають на меті не тільки об'єднати старших криворіжців, а й повернути їм віру у власні сили попри вік. Ми, криворіжці, ще раз демонструємо, що ми сильні люди, які не чекають, коли закінчиться гроза, а вчаться танцювати під дощем. Зараз ми розпочинаємо по місту дуже велику програму, щоб люди з самого різного віку, в тому числі золотого, мали можливість займатися танцями. Це своєрідна терапія, яка дуже важлива зараз, в тому числі в умовах війни. Люди мають можливість навчитися танцювати, спілкуватися, і що важливо, все це в умовах безпеки. Адже міська влада, Рада оборони, ми зробили в усіх наших закладах і культури, і освіти, укриття, в яких люди у випадку повітряної тривоги можуть спуститися і бути в безпеці. Майстер-класу передувала денс-терапія та показовий виступ дитячих колективів «Ноктюрн». Родзинкою вечора став костюмований блок. Ольга Лопатова, як професіонал, давала поради, як одягатися зі смаком. Люди і так знаходяться в напруженні, позакривалися вдома, їх треба, мабуть, треба розрадити їх трохи і притягнути до творчості, надихнути і дати якусь надію в майбутнє. Танцювальний вечір проходив у рамках міської акції «Єднаємося заради перемоги». 7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів. Кожен із учасників мав змогу задонатити на підтримку ЗСУ. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день. Цієї неділі у Кривому Розі відбувся черговий етап акції «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». У межах ініціативи до збору коштів долучилася мистецька еліта міста. Наш наступний сюжет із музичного коледжу. В глядацькій залі аншлаг. Зі сцени лунає добре впізнавана класика. У такий спосіб музиканти Кривого Рогу долучились до загальноміського марафону «Єднаємося заради перемоги КР». Західноєвропейська класика, яка підіймає дух, яка взагалі завжди була великим смаком, великим досягненням взагалі всього цивілізованого людства. Сьогодні ми представляємо цей великий концерт. Будуть приймати участь майже всі студенти, викладачі нашого коледжу. Доєднується хор музичного педагогічного факультету, тобто це дуже велика подія і така духовна подія, і подія, яка пов'язана з великим мистецтвом європейської класики. Упродовж години учасники концерту дарували глядачам різні емоції – від легких позитивних до таких, що змушують замислитися. Все робимо для наших захисників. Цей концерт благодійний. Ми будемо грати досить різнобарвну програму. Там є як і веселі п'єси, так і список Шиндлера. Організатори заходу – міська асоціація «Арт-культура» і депутатка міської ради Інна Потапова. До, під час та після концерту усі охочі могли долучитися до збору в межах проєкту «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». Ми робили багато добрих справ і будемо робити. Кожному із тих, хто приєднався до нашої справи і приєднується у цей час, велика подяка, тому що на сьогодні усі люди, які не в окопі, вони дуже повинні бути вдячними тим, хто сьогодні своєю груддю, своїм життям захищає наше мирне небо. Упродовж недільного дня завдяки творчості музикантів і донатам небайдужих криворіжців вдалося зібрати чималу суму. Вона поповнить загальну скриньку проєкту. Всі кошти будуть спрямовані на придбання пікапів для наших захисників. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день. У неділю на СК «Локомотив» після тривалої перерви пройшов відкритий міський турнір з кіокушин, карате серед дітей та юнаків віком від 6 до 17 років. Він зібрав понад 1,5 сотні учасників з Кривого Рогу, а також з Дніпра, Кам'янського, Запоріжжя та інших міст, розповідає Валерій Кожухар. Таку подію, як і відкритий чемпіонат міста з кіокушин карате, спортсмени чекали давно. За час вимушеної перерви у Кривому Розі виросли нові майстри з цього виду спорту. З часів ковіду у нас не було змагань. І за 4 роки це перший відкритий чемпіонат міста. За цей час ми виховали в нашій федерації вже 4 майстри спорту, які стали призерами, чемпіонами на чемпіонатах Європи.
і чемпіонату України. Чемпіонат міста – це завжди підготовчий етап. Вперед у нас великі старти – це чемпіонат України і чемпіонат Європи. Міський клуб східних єдиноборств «Яма Мічі» делегував на відкритий чемпіонат міста понад 40 своїх вихованців. Задача насамперед – це для новачків, щоб вони перший раз відкатали, спробували, що це таке, та зрозуміли для себе. Для опитних бійців це вже робота над помилками та план, за яким нам потрібно слідувати та працювати. Це підготовчий процес до чемпіонату України, який пройде в місті Дніпро 14 квітня. Вихованка клубу «Яма Міч» Анастасія Федорчук понад 10 років виступає на змаганнях різного рівня. Має серед своїх спортивних здобутків перемоги на національних та міжнародних турнірах, кубках та чемпіонатах. Завдання – виграти городські, потім на чемпіонат України, потім в нас Європа, ну і так у нас і буде, потім восени буде, і так будемо працювати. Хочу показати красивий бій. Для гостей міста відкритий турнір – нагода перевірити свою підготовку у спарингах з різними суперниками. Тренер з кіокушин карате Марина Скоморохова приїхала до Кривого Рогу з Запоріжжя. З самого початку це у нас як досвід сьогодні, того, що в нас потім буде чемпіонат України. Тут я бачу в категоріях у моїх дітей будуть гарні суперники. Я вже хочу на це подивитись, настраюємося. Я думаю, що все буде добре. Головне, щоб була наполегливість в бою і не було страху. Для молодших учасників турніру двобої тривали лише хвилину. Юнаки та дівчата виступали по 3 хвилини без обмежень у виконанні прийомів. У підсумку міського чемпіонату перші місця у різних вікових категоріях вибороли 8 учасників – Артем Мельничук, Гліб Аратовський, Владислав Чербатюк, Софія Лушкіна, Софія Сотник, Анастасія Федорчук, Дмитро Іщук та Аріна Костенко. Срібло дісталось 14 учасникам. Бронзові медалі отримали 8 учасників чемпіонату. Учасники турніру також отримали від організаторів змагань дипломи. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день. На цьому все. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана». Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.